Radio.ua Chicago. Ось, власне, ви можете спостерігати на нашому YouTube-каналі перші кадри прибуття Володимира Зеленського до Болгарії. Там він зустрівся з паном прем'єр-міністром Болгарії Ніколаєм Денковим. Тож головний акцент наших переговорів, звичайно, безпека наших країн та всієї нашої Європи. Оборона, підтримка і оборона співпраці. Також фундаментальний пріоритет – це енергетика та посилання нашої єдності в Європі. Направду, важлива поїздка до Болгарії, і одним з ключових аспектів це саме було те, що Україна та Болгарія нарешті уклали спільну декларацію про підтримку членства України в НАТО. Документ чітко засвідчує, що Болгарія підтримує набуття Україною членства в НАТО, щойно це дозволять умови. Але не все там так гладко було, тому що президент Болгарії відмовляється надавати військову допомогу Україні. Зеленський на прес-конференції про це заявив і також Радів заявив, що немає військового вирішення. Війни в Україні та все більше і більше зброї не вирішить проблему. У відповідь Зеленський спитав, як би діяла Болгарія. Ви б сказали, Путін, будь ласка, захопи болгарську територію? Ні, ви не допустите компромісу зі своєю незалежністю, зазначив він. Тож болгарський президент протягом виступу Зеленського був наляканий і часто підглядав у нотатки, попросив продовжити зустріч без камер, заявивши, що має якусь пропозицію, про це пише політик. Радіо UA Chicago.